Через війну ви вже встигли забути про пандемію коронавірусу? Даремно. Всесвітня організація охорони здоров'я навіть закликала уряди всіх країн повернути масковий режим, тому що підвиди омікрона продовжують викликати нові хвилі захворювань, госпіталізації та смертей. Так, хвороба існує і згідно статистики, яку нам надали експерти ВОЗ, за останні два тижні збільшилась кількість випадків на 30%. Українці теж продовжують хворіти, хоч статистику щодо COVID-19 і не публікують так часто. У березні глава МОЗ Віктор Ляшко говорив, що міністерство в середньому реєструє по 5-6 тисяч випадків захворювання на добу. В Запоріжжі за останню добу на COVID захворіло 8 осіб. 39 хворих перебувають в стаціонарі. Лікарі стверджують, вакцинація – найефективніший засіб проти тяжкого перебігу хвороби. Зараз за останній час ми спостерігаємо зростання звернення населення за вакцинацією і спостерігаємо зростання звернення пацієнтів майже 60 років. За день ми спостерігаємо до 50 звернень за вакцинацію. Після вакцинації кожен пацієнт спостерігається 30 хвилин медработником. Це лікар та медична сестра. І потім пацієнт може йти додому. З початку вакцинальної кампанії медичними працівниками міста Запоріжжя зроблено 560 тисяч щеплень, а за час дії воєнного стану – 8,5 тисяч. На 1 серпня поточного року більше 23,5 тисяч мешканців міста отримали першу бустерну дозу. Нагадаємо, введення першої бустерної дози рекомендовано в термін від 6 до 9 місяців після повної вакцинації. Також окремим категоріям громадян – рекомендовано введення другої бустерної дози через 4 місяці після першої. Вакцинація проводиться у всіх центрах щеплення. Вони розташовані в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Це 8 центрів. Щеплення проводиться з 8 по 15 годину кожен день. Інформація про як провести щеплення, як записатись, як отримати якусь довідку, знаходиться на телефонах реєстратури, розповсюджені інформаційні листи, також в пунктах переміщення і гуманітарної допомоги. Тобто кожна людина має можливість отримати інформацію, як провести щеплення. Центри щеплення наразі повністю забезпечені вакцинами CoronaVac і Pfizer. І вакцинуватися тут можуть не тільки жителі Запоріжжя, але і внутрішньо переміщені особи. При собі потрібно мати посвідчення особи з фотографією.